Привіт, народ із Закарпаття! До якого моменту треба казати «Христос Воскрес»? І знаєте, мого пастора Роми була така ситуація, що пастор Рома привітався «Христос Воскрес». І там той пацан воістину воскрес і каже, ну це ж треба казати до Тройці. А пастор Рома каже, ну Христос Воскрес треба завжди казати. А той, хто каже до определеного часу, то є сектант. Ти що, сектант? Той пацан задумався, пішов десь. Пішов думати, одним словом. Христос Воскрес раз і назавжди, люди. Він має воскреснувати в наших серцях. Не має бути якийсь оприділений час, коли треба говорити. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Живіше всіх живих, раз і назавжди. Він знаходиться на небесах. Люди, почуйте це. Амінь.